Активізуються опозиційні сили. Цими вихідними, аби зустрітися з прихильниками, приїхав лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Підтримати кандидата вийшли сотні людей у Дніпропетровську, Дніпродзержинську та Кривому Розі. Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі. Таке гасло «Свободи». Ми маємо провести очищення влади і розпочати процес всеосяжних і докорінних змін української держави і українського суспільства. На зустрічі біля оперного театру кілька сотень давніх прибічників партії «Свобода» і прості мешканці різного віку, що чекають на докорінні зміни у державі. Навалі ці погані, неграмотні, непрофесійні, злочинні. Треба протистояти. «Свобода» – одна з багатьох організацій, яка може це робити. Я вважаю, що на наш час це єдиний спосіб врятувати нас від того, що зараз у нас є. Низка законопроєктів та ініціатив партія вже узгодила зі своїми партнерами в опозиції. Серед першочергових завдань – підвищення особистої відповідальності депутатів і чиновників за свою діяльність і боротьба з корупцією. Ми внесемо норму в кримінально-процесуальне законодавство. Чим вища посада чиновника, який робить злочин, тим більша кримінальна відповідальність за вчинений ним злочин. Людно було і на зустрічах з мешканцями Кривого Рогу та Дніпродзержинська. За словами лідера Всеукраїнського об'єднання, за неправдивою інформацією, що розповсюджується соціологами у ЗМІ, є інші цифри. Вони говорять за свободу. Є вказівка «Свободу» за 5-відсотковий бар'єр не пускати в озвученнях. Ваш рейтинг насправді, от останнє повідомлення, 8,2. На ваш рейтинг зараз є 8,2 і є динаміка росту догори. Щоб мінімізувати фальсифікації на цьогорічних перегонах, «Свобода» запрошує відстоювати голоси своїх прибічників на виборчих дільницях і залишатись свідомими протягом усієї кампанії. Моральний тиск, мені здається, сьогодні мав би бути зі сторони громади стосовно тих людей, які, ну от, скажімо, за тих нещасних пару копійок, вони фактично продають не себе, а продають майбутнє своєї держави, майбутнє своїх дітей. Олена Сорокіна, Євген Загорський. Деталі.